Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти», у нас авто під замовлення. Volkswagen Amarok V6, 6-го місця 19-го року, 1-го обліку 12-го місця 19-го. Зараз автомобіль має пробіг 163 тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 3 літри V6, 258 кінських сил. Коробка передач 8-ступінчата автоматична і повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Вебаста, сама Вебаста, Кунг фірми Canyon і, звісно, є фаркоп. Фари Full LED. Опціональні диски «Радіус» 20 та другий комплект дисків «Радіус» 18. Гума в дуже гарному стані, літня і зимова. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло. Мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія, екран Bluetooth, USB AUX, Apple CarPlay, Android Auto, навігація, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, блокування переднього диференціалу, оздоблення салону шкіра, чорна стеля, передні сидіння електричні. Також є допомога під час паркування, парктроник спереді та заді та задня камера. Автомобіль свіжий пригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс заміну наступного. Мастило в двигуні та усі фільтра, гальмівні диски з колодками задні, селінблоки важелів підвіски, мастило в мосту та роздатці і зроблений розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детелінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв інших наш автомобіль. Можливо, місто Київ, Петропавлівська, Борщагівка, вулиця Соборна 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Або місто Рівно, вулиця Буерка 28. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Даний автомобіль обійшовся в клієнтів 39 850. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємося, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!